Свої канікули 12-річний Роман вирішив провести у бабусі на сусідній Львівщині. Родичі хлопчика навіть уявити не могли, що додому він вже ніколи не повернеться. Того дня дитині раптово стало зле. І хребет болить, і показав щось з правої сторони, що і мене тут закололи. Кажу, що сталося? Мене тут закололи, і мене все почало боліти. І рука, і нога, і живіт, каже. І ногу тако відкидає, каже, я ноги не чую. Рому одразу ж повезли у місцеву жидачівську лікарню. Те, як працювали медики, одразу здивувало його тітку. Маленького пацієнта вони назвали симулянтом. Вони мене запевняли, що отруєння, і то тепловий удар, що то тепер у кожного всіх дітей таке, бо вони ходять по сонці, і тепер їдять всіляку хімію. Діагноз встановлювали аж 12 годин, аж поки медики не зрозуміли. У хлопчика заворот кишок, і його стан вже близький до критичного. Дорогоцінний час вже прогавили, тому вирішили негайно транспортувати дитину до Львова. Стан хлопчика був просто жахливий. Він не впізнавав рідних, а біль був просто нестерпним. Школяра одразу ж почали оперувати. Те, що побачили львівські лікарі, кинули їх у холодний піт. Те, що ми побачили, я була в шоці, тому що майже весь товстий кишківник був некритично змінений. Після першої операції родичі сподівалися, що хлопчик обов'язково одужає, але його знову довелося оперувати. Львівські медики зробили усе, що від них залежало, але наступного дня дитини не стало. Тромб був в аорті, в самій великій судині, яка йде від серця. Тобто єдине, що є тяжке, що ми, на жаль, на сьогодні не знаємо причини такого масивного тромбозу. Рідні Романа вважають, у його смерті винні саме лікарі Жидачева. Вони переконані, що хлопчика можна було б врятувати, якби медики вчасно поставили дитині правильний діагноз. Чому не побачили небезпеки? Чому втратили час? Відповісти на ці питання лікарі не можуть. Твердять лише, усе зробили правильно. Дитина не була в критичному стані. Підстав для того, щоб вважати, що в дитини є ознаки гострої хірургічної патології, будь-якої, в нас не було. Все, що на той момент від нас залежало, ми в нашій установі зробили. Там не було ні ознак вздуття кишківника, ні ознак вільної рідини, яке би говорило про якусь гостру патологію у животі. Батьки вже звернулися до поліції та прокуратури із заявою. Правоохоронці лише почали розслідувати цю справу і шукати винних у смерті 12-річного школяра. Саме неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Рідні Романа сподіваються, що ця справа не затягнеться на роки і найближчим часом винуватець таки постане перед судом.